Створити реалістичний прогноз перебігу пандемії коронавірусу в Україні та Дніпропетровському регіоні. Вчасно та ефективно реагувати на спалахи. Головна задача вчених, які зібралися 26 травня в облдержадміністрації. Ми чому і зібралися? Настроєння в тому, що ми вже всіх побіділи. Цель нашого на сьогоднішній день розмови є прийняття потім на основі її управлінчих рішень в виді розпоряджень облдержадміністрації або обласного совєту. Свої математичні передбачення перебігу пандемії презентували місцеві вчені. За моделлю професорки медакадемії Людмили Шостакович-Корецької, український сценарій розвитку COVID-19 не вибуховий. Він триваліший, але не критично. Сполучені Штати, Росія, Іспанія, Італія попали якраз в такое вот развитие событий, когда каждые два дня удваивалось количество случаев. К счастью, в Украине такого нет. У нас нет взрывного характера эпидемии, да, но она идет все-таки по нарастающей, но достаточно сдержанно. И это благодаря тем мерам, которые были заранее прийняти. Для того, щоб остаточно сказати, скільки інфікованих і коли буде пік, у липні чи в серпні, просто не вистачає даних, зізнаються вчені. Треба збільшити кількість тестувань, більш детально вивчати летальні випадки не лише із пневмоніями, а й з іншими захворюваннями, а також перейняти досвід європейських країн щодо діагностики. Будь-які зміни стану людини із хронічними захворюваннями розглядати як можливий симптом. Все це допоможе зробити розрахунки більш точними. У нас сьогодні нету совершенно своевременных данных по смертности. Сегодня мы, например, делаем вскрытие на ковид, Валерий, если я не ошибаюсь, да, только тех, и мы их подозреваем, скажем так, на ковид, это те, которые были с воспалением легких. А те смерти, которые умирают, скажем так, не связаны с воспалением легких, мы их вообще не считаем. А, скажем так, по зарубежной прессе надо этот фактор тоже считать. То есть, если семейный лікар не підозрює, если он безсимптомный, то мы не знаем про цього инфікованого. Он в загальну статистику не вошел, мы вважаємо, что их меньше, насправді их больше. Мы не розуміємо механізму протікання цієї хвороби. Тобто є певна інформація про неї, але комплексного розуміння цього немає. Є питання достовірності, тобто наскільки правильно тести, якими користуються, показують, що людина справді хворіє на COVID-19. Є питання актуальності, коли дані, які абсолютно адекватні, своєчасні, на вчора, вони сьогодні вже не мають актуальності. У результаті зустрічі науковці створили єдиний координаційний центр, куди будуть стікатися всі наявні дані. Незабаром обіцяють представити оновлені і більш точні моделі. Кирило Бережний, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.